Друзі, всім привіт! З вами ArtyDocs. І сьогодні коротенький урок по блендеру, а саме про анімацію. А наприклад, у нас є монета, криптовалюта, так, от біткоін якийсь там, кручу біткоїни. От, і ми хочемо зробити якусь рекламну анімацію. І задача стоїть така. Наприклад, монета у нас буде в такому положенні, ось так. І ми хочемо, щоб вона оберталась навколо осі Y, але не глобальний, а локальний. R, Y, Y, так? І ось так от ми можемо її обертати навколо локальної осі. Тепер дивіться, яка ситуація. Ми ставимо на перший кадр, запам'ятовуємо клавішою I, англійська I, Rotation. Ми запам'ятали на першому кадрі її положення, переходимо на останній кадр. R, Y, Y і, наприклад, 360. Enter. І тепер ще раз запам'ятовуємо клавішою I Rotation. Ось у нас утворилась така анімація. Зовсім не те, що ми очікували, правда ж? А як же ж правильно зробити? Давайте видалимо ці всі ключові кадри. І взагалі на монеті нам не потрібно буде робити ключових кадрів взагалі. Alt-R я вирівнюю монету. Давайте створимо пустишку. Shift-A, Empty, куб. Цей куб можна відсунути в сторону. Можна навіть зменшити, тому що тут у вас може бути сцена, там камери, все. А цей об'єкт, щоб він не заважав, я його відсовую в сторону. І робимо анімацію ось тут. Беремо куб, на першому кадрі ставимо I, Rotation. Потім переходимо на останній кадр. Rotate, Y, 360, Enter. І ще раз запам'ятовуємо I, Rotation. Ось у нас куб крутиться по осі Y. Ось так от. Тепер беремо монету. Переходимо в розділ Constraint. І додаємо Copy, Rotation. В Target беремо наш Empty. І вибираємо вісь Y, лише Y, всі інші відключаємо і ставимо Owner Local Space. А якщо не поставити Local Space, то буде трошечки неправильно. Дивіться, ось наша монета. Так. Ось, наприклад, вона ось так знаходиться. Так. І якщо ми включаємо цей Y, так, і World Space, то вона буде повернута, ну, неправильно. Буде анімація ось така. Але коли ми ставимо Local Space, то тоді він копірує поворот по Y лише в локальних координатах. Давайте ще попробуємо деяку цікаву штуку. На монеті Alt-R вирівнюю. В цього кубіка я всі ключові кадри видаляю. Клавішою A виділяю всі. X, Delay, Keyframes. Зробимо обертання по осі Z. Запам'ятовуємо I Rotation і на останньому кадрі Rotate Z 360, Enter, I Rotation. Ось так цей кубик обертається по осі Z. А тепер ми створимо ще один Empty. Так, і зробимо як? Запам'ятовуємо I Rotation, потім десь на 15-му кадрі RX. Нахиляємо в цю сторону, запам'ятовуємо. На 45-му кадрі Rotate X в іншу сторону, I Rotation запам'ятовуємо. І на останньому кадрі Alt-R вирівнюємо і запам'ятовуємо. Тепер цей куб обертається так, а цей нахиляється туди-сюди. У монети копіюємо обертання по осі Z з цього кубіка, так? І тепер додаємо ще один Copy Rotation. Вибираємо інший куб. Тут беремо лише X. І дивіться, яка анімація. Тобто у нас монета нахиляється туди-сюди разом з цим кубом. А навколо осі Z обертається з цим кубом. В чому, якби, плюси цього методу? Те, що ви можете зупинити анімацію, можете тимчасово відключити анімацію, у вас монета знаходиться у вирівняному стані. І ви можете її відредагувати, зайти в Edit Mode, там щось підправити, так?
працювати з цією монетою як зі звичайним об'єктом. І анімація вам не буде заважати при цьому. От, а потім ви включаєте знову всі констрейни, і у вас працює анімація. Тому що буває часто таке, ти вже зробив об'єкт, налаштував, зробив анімацію, а потім приходить замовник і каже, треба зробити правки, треба там змінити на монеті або логотип, або там щось, форму, або ще щось. І тобі буде важко працювати, якщо вже тут все налаштовано, і анімація зроблена, і це буде важко. А при такому методі у вас монета не прив'язана ні до чого, ви можете її отак от відключити, працювати спокійно, так? Ніяка анімація вам не буде заважати. Ну що ж, друзі, якщо урок сподобався, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі для просування українського контенту.